Раніше це все відбувалося визначеною процедурою, до якої долучалася надмала кількість людей, переважно це вчена рада університету, яка методом своєрідних праймеріс обирала в кінцевому підсумку ректора, з яким підписувалося власне договір і таким чином відбувалося. Довший час, ще з радянських часів, це був пан Скопенко, який, в принципі, і визначив цілу епоху даного університету. Нині сам процес обрання ректора в своїй теорії основоположній, якщо вчитатися в сам процес виборчий ректора університету, є більш демократичним, більш загальним, більш відкритим. Тому що до цього проєкту долучаються всі категорії груп і людей, які долучені до навчального процесу. Викладацький склад, студентський актив і керівництво адміністрації університету. Гарне і складне питання, тому що якщо виходити з того, що університет, як і в принципі держава, працює безпосередньо на громадянина, має в теорії працювати, університет працює безпосередньо всіми своїми засобами, всією своєю ідеєю на потреби студента, то тоді можна говорити про те, що квота мала би бути більшою. Але з іншої сторони можемо констатувати, що студентство в силу певного віку, власного розвитку, свідомості, не здатне консолідуватися для якісного представлення, розуміння всієї ширини і повноважень ректора. Тому ця квота більш-менш адекватно відповідає дійсності. Головне, щоб її пропорція не стала надмалою і не була відсунута в кінцевому результаті. Крім квоти, яка надана студентством в процесі обрання ректора, існує ще загальна поінформованість і існує загальна залученість до цього процесу. Якщо створити високу зацікавленість і інтегрованість студентів, нехай як вигляді спостерігачів за даним процесом, це різко підвищує демократичність проведення цих виборів. І якщо студентство в вигляді спостерігачів, як ми це бачимо, можемо бачити по аналогії з виборами в державі, будуть залучені до цього процесу, це унеможливить будь-які адміністративні тиски, будь-яких інших кандидатів, яких нав'язують студентство, які можуть з'явитися несподівано в останню хвилину, і ці розмови ведуться нині. Не обрання голови студпарламенту, не обрання депутатів до Київради, обрання київського мера не будуть мати такий суттєвий вплив, як обрання ректора. Для того, щоб ці процеси не змішалися, треба чітко і актуально висвітлювати, по-перше, весь цей процес. По-друге, варто сказати, що на фоні оцих всіх таких глобальних процесів в державі є люди, які при цьому дуже пильно слідкують за цим процесом. І, безумовно, за непідтвердженими джерелами, але впливає інформація, що це настільки ласий шматок пирога, настільки важлива визначальна посада, підкріплена всіма регаліями, адже, якщо не помиляюся, згідно статуту університету, посада ректора прирівняна до посади міністра за всіма державними ознаками. І що до цього процесу починають долучатися люди до рівня міністерства. І є різна інформація, яка свідчить про те, що люди вищого ешелону і рангу можуть захотіти претендувати на цю посаду, бо вона є більш зрозумілою, сталою, визначеною, з певною гарантією досидіти всю каденцію, тобто згідно скільки записано в контракті з ректором, ніж обійняття якоїсь державної посади, яка залежить від політичного розкладу, а в нашій державі щопівроку щось змінюється. Тобто кількість кандидатів не визначає демократичність і чесність виборів, але я впевнений, що кількість їх збільшиться. Тобто є люди, які зараз знаходяться на низькому старті, і які безумовно долучаться до цього процесу, чи в ролі кандидатів, чи в ролі групи підтримки однієї зі сторін. Ну, тобто юридично так, людина ззовні може стати ректором університету і може принести величезний досвід, який вона буде тут втілювати. Але Альма-Матер виховала таку велику кількість гідних і якісних, тобто гідних людей і якісних кадрів, що, повірте, є з кого обирати. Нагадаю таку константу, що ніколи більше не брешуть, ніж в умовах війни і перед виборами. Ми маємо наразі і те, і інше, і третє. Я вважаю, що треба вимагати оприлюднення програм і роз'яснення широкому загалу методів і механізмів реалізації кожного з цих пунктів програми, для того, щоб вони могли бути публічно висвітлені, потім юридично закріплені, і далі, починаючи з першого дня роботи ректора, закінчуючи п'ятилітнім строком до моменту його переобрання, чітко вимагати звітування. Єдине питання, що
Це мають бути зважені прохання або вимоги, це мають бути консолідовані прохання вимоги. Тобто ці ініціативи мають не виголошуватися будь-яким з ініціатором усно на публічних виступах кандидатів на посаду, а це має бути підготовлено, обговорено, можливо, в соцмережах, можливо, на зустрічах керівників, можливо, в принципі, серед студентського загалу. Якісь тези, які мають під собі підґрунтя, кінцеву мету, і передбачається якесь фінансування таких проєктів. І воно має ставати елементами програм тих кандидатів, які реально хочуть отримати підтримку серед студентства. А далі воно має втілюватися. Власне, вибори – це найкращий елемент люстрації. Дебати, зв'язок між адміністрацією і студентами викладацьким складом є надважливий, просто надважливий. І дебати, якщо б студентський актив міг ініціювати проведення таких дебатів, по-перше, бажання участі в них стало би індикатором відкритості і готовності працювати фактично з тим, кого буде очолювати в майбутньому ректор, новообраний ректор. По-друге, дебати – це відкритий формат, на який будь-яка група в університеті, ну, ініціативна група, може подати свої запити. Єдине, дуже важливо, щоб, знову ж таки, питання, які будуть висовуватися на дебати, і ті, які заздалегідь підготовлені, і ті, які можуть несподівано виникнути, проходили мінімальну кількість перевірок, модерацію, і переважно лише на степені адекватності і на степень грамотності. Насправді, доволі багато інформації є відкритою. Єдине, що варто пам'ятати, що студпарламент і профспілковий комітет не можна ототожнювати, тому що профспілковий комітет, він працює, відповідаючи загальнонаціональним законодавству і уставу університету. Це організація, яка неминуче завжди існувала і певним чином впливала на університет. Єдине питання, що її ефективність, тобто її ідеологічна основа полягає в тому, що вона має захищати протилежну точку зору, тобто всіх тих, кого адміністрація певним чином може вчиняти утиск. Але так вже сталося, що фінансово, наскільки мені відомо, профспілковий комітет залежний структурно, фінансово, матеріально залежний від адміністрації університету. Ця залежність не дозволяє в повну міру бути ефективним засобом захисту інтересів всіх учасників навчального процесу всередині університету. Що стосується студентського парламенту, тут і трошки інша історія. Фактично, з початку незалежності нашої країни студентське самоврядування переживало глибинну кризу, тоді, коли радянські якісь інституції подібні були зруйновані, а новостворених не існувало. Відповідно, варто сказати вкотре, що студентський парламент зробив поступ в напрямку розвитку і ефективної праці, але розуміння того, що він має більшу мету, ніж її бачать безпосередні учасники студентського парламенту, дозволить зробити його більш ефективним. Тобто, розумієте, як і в країні, тут дуже важлива безперервність влади. І якщо будь-який глобальний проєкт, який може бути задіяним активним складом того чи іншого скликання студпарламенту університету, буде задіяний, дуже важливо, щоб цей проєкт потім новою людиною, яка прийде на посаду керівника студентського парламенту, була продовженою. І реалізація таких якихось глобальних моментів дозволить зробити цю структуру надефективною. А в рамках розвитку університету такі структури, як ви запитували, студентський парламент і профспілки, мали би між собою синхронізувати. Але за мій досвід навчання, роботи в університеті, я стовідсоткове порозуміння цих двох структур не бачив. У них різний фактично роботодавець, у них різне фінансування, у них єдина мета – це задовільнити потреби студентів. Можливо, було б ефективним, це як одна з пропозицій, мати представника профспілкового комітету на постійній основі в вигляді заступника студентського парламенту університету і мати представника з керівництва студентського парламенту в офіційній структурі профспілкового комітету. Фактично, дуже часто в університеті йшло перетягування ковдри. Відбувається якийсь захід, на цьому заході кожна з організацій, існуючих в університеті, намагається показати себе як організатора цих всіх процесів. А переважно якісні заходи, які дійсно цікавлять університетів, організуються навіть не цими структурами. І головне, що якби був цей процес комунікації, ефективність була б на порядок вища.
У студентського активу була ідея обрання або пропозиція свого кандидата від студента, так як студмістечко – це понад 8300 жителів, з яких майже 8000 мають право голосувати. В рамках нинішнього виборчого законодавства поділу округів – це доволі потужна маса, яка в разі консолідованості могла би майже гарантовано мати свого кандидата. Але питання консолідованості дуже складне для університету Шевченка, адже тут вчиться надбагато різних за фахом, світоглядом студентів і з різними підходами до бачення цієї ситуації. І консолідація в таких умовах неможлива. Студентство за своєю суттю є не дуже відповідальною категорією прошарку суспільства. Відповідно, ми можемо говорити, що політична партія, яка би мала взяти під крило кандидата і від якої мав би йти цей кандидат, зазвичай не дуже довіряє обіцянкам, які є максималістськими, які є бажаними, і результатам, які дійсно студенти можуть втілити. Нинішня виборча система пропорційна з відкритими списками, фактично є ускладненою системою мажоритарною. Тому так чи інакше ми мали би обирати представника від більш-менш дієвої політичної сили, яка буде мати право голосу в новоствореній Київській Раді. І ми мали би обирати представника, який є громадським діячем, принаймні, якщо не університетським, то даної території, яка знає проблеми, яка тут бажано проживає, яка тут бажано працює і яка нікуди після виборів не піде. Тому що будь-яка кандидатура, яку нам запропонують політична сила, торгуючи своїм брендом, впізнаваним перед студентами, фактично використає студентство. І розумієте, при всій проблемності ситуації, так чи інакше елемент використання студентства буде. Так чи інакше штаби проводять набір певних груп людей, які задіюються до виборчого процесу. На даному етапі штаби майже всіх політичних партій проводять пошук агітаторів. Це є фактично роботою. Навіть якщо вона не відбувається згідно законодавства нашої країни, немає трудового договору, так чи інакше це трудові відносини, які ще не можна регламентувати як підкуп виборця. Що стосовно спостерігачів, це взагалі, напевно, найкраща роль, так як вона знімає певну юридичну, тобто юридична відповідальність за цей процес явно менше, ніж у члена дільничної виборчої комісії, а інтегрованість в безпосередньо піковий момент виборів, день голосування, найвищий. І майже гарантована оплата. Третій момент – це члени дільничних виборчих комісій. Ця робота оплачується державою, вона передбачає 2-3-денний інструктаж і участь у засіданнях виборчої комісії. Кількість часу до моменту виборів невелика, і всі члени виборчих дільниць зазвичай є працевлаштованими людьми. Тому робота, попередні збори виборчих дільниць відбуваються в позаробочий час, відповідно в позанавчальний. Кожен студент, не заважаючи собі навчальному процесу, може стати членом виборчої дільниці і приймати участь. Ці три ролі – агітатора, спостерігача, члена виборчих дільниць – це є нормальним процесом в рамках бажання студентів отримати досвід і заробити гроші. І долучитися до суспільно важливих процесів життя міста. Єдине питання, що політична діяльність на території студмістечка навчальних корпусів і під час навчального процесу заборонена. Тому ці речі треба розділяти. І студентів, які будуть там працювати, інформувати. Наразі, зараз до Київради я не буду балотуватися, тому що, по-перше, це рівень вищий за мій нинішній розвиток моєї особистості і рівень моєї компетенції. Але я усвідомив доволі чітко, що бути поза межами цього процесу доволі важко. Фірма, яку я, в принципі, очолюю, має доволі великий відсоток цільової аудиторії в вигляді студентів. І це понад 6,5 тисяч людей щомісяця, які проходять. Такі заклади зазвичай цікавлять будь-кого, хто рекламує будь-які продукти і в виборах рекламує політичну партію, зокрема. Пропозиції лунали завжди. Я, не дивлячись на свою фахову освіту в цій сфері, завжди відсторонююся від цих процесів, але наразі розумію, що відсторонення лише дозволяє вкотре втілити сценарій минулорічних виборів до місцевих рад, коли людина нікому не знайома, зайшла, проникла у всі рівні можливі в університеті, зробила все, що їй було потрібно,
І переможцем, шаленим відривом звідси вийшла. Поки не з'явиться кандидат, який переконає безпосередньо мене, а потім зможе переконати студентство в тому, що він буде втілювати інтереси, я на будь-які пропозиції не погоджуся. Хоча, безумовно, не виключаю підтримки якоїсь політичної сили. Єдине питання, що є загальні якісь моральні принципи, які не за жодних обставин не дозволять мені підтримувати теперішню опозицію, наприклад, опозиційний блок чи якісь інші подібні політичні сили. Зникнення комісії поповнення студентських рахунків є не більше, ніж рекламний хід. А поява мого імені і мого зображення на рекламних листівках є лише гарантією, моєю особистісною гарантією, що, повірте, доволі важко мені дається, є надання якісних послуг. Адже певний період часу, працюючи в студмістечку особисто, виконуючи деякі послуги з тих, які зараз надаються моїми фірмами, я гарантував якість цих послуг власним іменем і власною персоною. Потім це все конвертувалося від бренду мого імені в бренд фірми. Зараз я намагаюся ці речі між собою пов'язати. І насправді гарантування дає доволі складний процес роботи, адже будь-яка людина, яка не задоволена якістю послуг, формати в цілому, може до мене звернутися, адже я понад 15 годин іноді знаходжуся безпосередньо біля студмістечка вже останні 8 років в своїй фірмі. Тому можна долучати як інформаційний рупор можливості моїх фірм, можна долучати як керівника колишніх студентських ініціатив. І останній момент, виключно фінансово-матеріальний, це для зацікавленості в участі треба включити матеріальний аспект, тобто, наприклад, подарунок чи фінансування якогось, невелике фінансування якогось проєкту, який дозволить людям все-таки втілити свою ідею і долучити до цього студентство. Я вдячний ще тебе за можливість комунікації зі студентством і за можливість донесення своєї точки зору. Бажаю успіхів студентам, бажаю обрати нового ректора і бажаю всіляко розвиватися студентство університету Шевченка.